Борти водою перетнули інгульський міст. Першими йдуть співробітники рибоохорони, слідом поліцейські. Катери інгулом прямують в акваторію Південного Бугу. Три чоловіка у нас працюють на борту постійних. Три людини у нас на борту працюють постійно. Займаємось відпрацюванням п'яного на воді, попередженням усіляко браконьєрського засобу лову. Ну і так в цілому патруль по наших річках та прилеглих акваторіях. Дніпробузьку лиману, Кінбурська коса, Очаківського збережжя, Коблева і тому подібне. Повноваження та роботи, які виконує рибоохоронний патруль, відрізняються. Окрім браконьєрів, яких можна побачити, вони шукають і приховані знаряддя лову. Коли бачимо, то затримуємо. І так само ми можемо виявити заборонене знаряддя лову в воді. Зробити засаду, почекати, поки прийде господар, і затримати вже на гарячому. Існують норми і на вилов інших видів риб. Промисловий розмір таранки, знаєте? 18. Все, що менше 18 сантиметрів, треба випускати в живому виді в річку. Профілактичні бесіди з рибалками – одна з складових рейдів. Де та коли можна побачити човни як поліції, так і рибоохоронних патрулів, не повідомляють. Ефект неочікуваності, кажуть захисники водних біоресурсів. В результаті проведеної роботи грубих порушень не виявлено. Проведена робота з рибалками-любителями. Деяким нагадали промислові розміри риби, дозволені до вилову. Поки все гаразд, поки заборонених знарядь лову не виявлено. Заборона на вилов кефалі діє до 10 вересня, рака – до 20-го. Олександр Гордієнко, Ігор Чорний. Новини на Суспільному. Миколаїв.